Наразі на Закарпатті зареєстровано майже 148 тисяч внутрішньопереміщених осіб. За даними мобільних операторів, кількість може перевищувати 300 тисяч осіб. Серед зареєстрованих майже 90 тисяч жінок та по 50 тисяч чоловіків та дітей. Протягом останнього місяця кількість офіційно зареєстрованих переселенців зменшилася на 10 тисяч осіб. Є місця компактного проживання, розміщення. Кожна громада приймає цих осіб, є комунальні установи, які переоблаштовані або облаштовані під те, щоб там люди могли проживати, які не знайшли відповідне місце проживання, і також отримують від держави допомогу. Щомісячну це 2 тисячі на особу, або 3 тисячі на дітей, або осіб з інвалідністю. Обласною владою розроблений ряд програм, спрямований на підтримку внутрішньопереміщених осіб. В тому числі і підтримки як паливними дровами на опалювальний період, так і наданням різних видів матеріальних допомог. В тому числі підтримуються сім'ї, які приймають осіб. Ну, в минулому році ми за 2 місяці таким сім'ям платили по 4 тисячі гривень, які приймали внутрішньопереміщених осіб на проживання. За сприяння Закарпатського обласного центру зайнятості роботу знайшли 1720 людей. Чимало працевлаштувалося самостійно. Також є релоковані підприємства, які переїхали в регіон разом зі своїми працівниками. 5 внутрішньопереміщених осіб отримали допомогу на створення власного бізнесу. 6 мільйонів 180 тисяч гривень отримали працедавці, які взяли внутрішньопереміщених осіб на роботу. Ця програма діє. Тепер кожен працедавець Закарпаття, який і в Україні в цілому візьме на роботу внутрішньопереміщених осіб, то за 2 місяці 13 400 або 2 мінімальні зарплати по 6 700 за 1 місяць він отримує компенсацію від держави через службу зайнятості з коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на період безробіття. Активно підтримують внутрішньопереміщених осіб благодійні організації. З перших днів війни волонтери почали активно працювати для забезпечення усіх потреб переселенців. Кропітка робота продовжується і сьогодні. Є у нас проект екстрене реагування, де ми надаємо соціальну, психологічну та допомогу у вигляді продуктів харчування, медичних засобів. Проводимо різні зустрічі з людьми, з ВПО, надаємо їм послуги соціальні і психологічні. З дітками займаємося різними гуртками, даємо їм пізнати трохи наше Закарпаття. Наразі благодійний фонд «Карітас» опікується понад 1000 осіб. Також надають послуги з прання. 19 тонн одягу. Це є одяг, постійна білизна, ковдри. І я думаю, що це є дуже такий колосальний внесок кожному. Підбити підсумки, обговорити актуальні проблеми, з якими зіштовхуються переселенці сьогодні, та розробити подальші плани дій зібралися фахівці різних галузей, дотичних до роботи з внутрішньопереміщеними особами на соціально-економічному форумі «Єднання заради дії». Також на меті – інтеграція переселенців в суспільство. У нас вже є кілька років досвіду в різних областях, зокрема в східних, і там можу сказати, що переселенці долучалися і до розробки плану розвитку області і міста, і додавали свої ідеї. Вони допомагали місцевій владі формувати соціальні програми і те, що потрібно для того, щоб підтримати найбільш вразливі верстви населення, представників переселенців. Один із успішних прикладів – створення Координаційної ради з питань внутрішньопереміщених осіб в Ужгороді. Також працюють в напрямку психологічної підтримки та адаптації дітей.